пампу на даний момент ми ставимо насос на низьку зону. У нас працює один агрегат, один в резерві. Але він високовольтний, потребляє електродвигатель 1000 кВт. Даний двигун буде стояти на 450 кВт. От це різниця в економії електроенергії. І після того, як ми змонтуємо новий насос, ми старе обладнання, яке вже морально устаріло, будемо демонтувати. Дане обладнання вже було заказано під цю воду, яку ми отримуємо на сьогоднішній день. Так що будемо надіятись, що цей насос відпрацює положений срок по гарантії. Заборгованість перед водоканалом складає вже більше 200 мільйонів гривень, десь близько 210 мільйонів гривень. Це дуже для нас критично. На ці кошти ми могли б зробити багато роботи, ми могли б замінити труби, ми могли б закупити насосне обладнання. Тому це для нас це дуже критично.